222 людини загинули внаслідок цунамі в Індонезії. Понад 800 поранені, 28 зникли безвісти. Гігантські хвилі знищили сотні будинків та машин. Пошкоджені 350 суден із десяток готелів. На узбережжях обох найбільших індонезійських островів вирвані з корінням дерева та повалені стовпи електропередач. Причиною могло стати виверження вулкану, хоча у геологічному агентстві країни у цьому не впевнені. Мовляв, вулкан вивергався раніше з більшою силою, але цунамі не було. В той час я була вдома і дивилася телевізор. Раптом почула гуркіт і подумала, що це вітер. Я відчинила двері, і з двору ринула вода, і мене винесло з дому. Потім побачила, що море відступає, тож вирішила тікати, поки вода знову не повернулася. Ми одразу побігли на місце трагедії, допомагали переносити постраждалих до карет швидкої та машин рятувальників, щоб їх відвезли до найближчих лікарень.